Це історія з минулого року. Воно називається Deep Master Prince. Це назва самого проєкту. Deep Master Prince був розроблений Філіпом Бонтрейгером. І це студент-аспірант в Нью-Йорку, який разом з своєю командою вони поїхали на міжнародну конференцію з біометрики. І там вони представили, що в принципі за допомогою машинного навчання вони можуть обманути сканер відбитків пальців. Тобто вони можуть зробити, якщо в нормі виробники айфону казали, що попадання чужого пальця на вашу кнопочку може становити там 1 до 100, випадковість досить невелика, то вони могли зробити ситуацію, що машина створювала попадання 1 з 5. Тобто, в принципі, жахливо високе попадання. І про це почали активно писати. Ось це ти, мужчинка. Що вони зробили? В них якби основна ідея, у вас кнопочка, та, на китайському телефоні, вона зазвичай ніколи не ловить весь відбиток. Вона ловить елементи відбитку. Тобто ви зазвичай, коли інсталюєте ту штуку, ви його так тапаєте, воно собі кількість тих відбитків зберігає в пам'яті, і потім воно ніби впізнає, що це ви. Вони використали цей принцип, що в принципі ніколи цілий відбиток не працює. Працюють фрагменти відбитку, і оперуючи цими фрагментами відбитку, вони змогли підробляти кожний один з п'яти оригінальних людських відбитків за допомогою штучного інтелекту. Написали про це Guardian, що мати рідна, тепер вони можуть імітувати, і треба щось в індустрії міняти. Але це саме той час, коли вони представили це на конференції своє відкриття, то вже iPhone виходив з розпізнаванням рогів кілока. Тобто, в принципі, індустрія навіть на крок поки що випереджає, але машини досить швидко рухаються. Майже всі відомі ресурси, які пов'язані там, з медіа або з теорією цифровою, вони написали про цей винахід. Gizmodo, Engadget, Wired навіть написали, Motherboard. Ну, якби ясно, що це не пройшло непоміченим, і мій колега, куратор сучасного мистецтва з Центру сучасного мистецтва в Калінграді Дмитрій Булатов написав себе на Фейсбуці наступне. Усі дискусії представників експертної художньої спільноти з приводу різниці між оригіналом і копією – це не більше, ніж стратегія накачування профанних об'єктів символічною цінністю. Ну, фактично він відреферував до цієї довгої розмови навколо Дюшана, навколо реплік Дюшана і загалом дискусії впродовж 20-го століття, яка є різниця між оригіналом і копією. Вадим Епштейн, арт-директор студії Invisible, запитав на Фейсбуці у Дмитрія, а який зв'язок між копіюванням і нейромережами? На що куратор Булатов відповів, справа не копіювання, а в усугненні хибних протиставлень копії оригіналу, або людське не людське, органічне неорганічне. Адже в мистецтві все 20-те століття пройшло в спробах аналізу, як змінюється статус оригіналу з розвитком технології його репродукування. На це Вадим відреагував зауваженням, що оригінал-копія – це базова сутність кіберсвіту, безвідносно від технологій. І ясно, що ми digital-born entities, вони складаються з одиничок і нулів, тобто немає ніякого оригіналу загалом в цифровій конструкції. На що Дмитрій зауважив, що в кіберсвіті можливо, а от у посткіберсвіті це не так очевидно. І це дуже така цікава від часу на Фейсбуці слідкувати за цими розмовами. Цей студент-аспірант, може він вже навіть захиститься, який придумав підробляти відбитки пальців, а вони користалися, це такі якби прототипи штучного інтелекту, їх називають Generative Adversarial Network, ГАНами, або українською генеративно-змагальні системи. І вся ідея генеративно-змагальних систем, вона полягає в тому, її придумав досить молодий чоловік, потім пішов працювати в Google, на темну сторону пішов. І там вся ідея полягала, вони пили пиво і думали, як зробити систему, щоб вона, щоб не людина постійно мусила кодити, закладати там якийсь принцип, щоб вона стала автономною. Ну,
вони ж думають про штучні інтелекти. І він придумав, якщо нам взяти дві системи і поставити їх в ситуацію змагання. Одна буде генерувати якийсь контент, а друга буде розпізнавати, чи це контент справжній, оригінальний чи не оригінальний. І це була геніальна ідея, дуже проста. Тобто вони, в принципі, створюють дві нейромережі і ставлять в ситуацію постійного змагання. Одну, наприклад, ви набиваєте 1000 фотографій Сусленка, а друга має впізнати Сусленко, чи це не Сусленко. І кожен раз, коли вона впізнає, значить щось не то. Да? І та система продовжує далі генерувати картинку до того моменту, поки Сусленко перестає бути впізнаваним. Да? Тобто, і тут досить проста схема. Оці генеративно-змагальні системи так і діяло з відбитками пальців. Тобто вони набили в базу там, сотні тисяч відбитків пальців живих людей, а потім сказали системі, окей, генеруй нові відбитки, а друга система, одна мережа генерує, а друга мережа розпізнає. В тій мережі теж забиті ці відбитки. Тобто ця з існуючих відбитків генерує нові, а ця впізнає, чи вони попадають в старі, чи не попадають. І коли вже не попадає, то з'являються відбитки, які є так якби оригінальні відбитки. Ті відбитки, які вони нагенерували, могли попадати один з п'яти живих автентичних людей. Що досить стрьомно, як на мене. Загалом оця ГЗМ, ці генеративно-змагальні системи, вони вже досить якийсь час відомі в світі, тому що вони дуже прикольні для художників. Тобто ви, в принципі, можете набити в базу якусь кількість зображень, і машина починає генерувати автентичні зображення замість вас. І не треба обов'язково з тим паритись. Фактично, це схема, як це виглядає. Тобто є якийсь оригінальний інпут. Ну, наприклад, хлопці, про яких я буду згодом говорити, вони набили в систему кільканадцять тисяч портретів 17-18 століття. Тобто сканували просто зображення і набивали цю базу. Далі є енкодер, який конструює compressed representation, це так якби нове зображення. Тобто алгоритм каже з елементів старого зображення зробити нове зображення. Далі є декодер, це друга нейромережа, яка якби декодує, і реконструйований інпут, це так якби те, що не попадає в ті картинки, які є в тій базі, щось нове. Ну і ця історія, яка зв'язує нам Дюшана із генеративно-змагальними системами, це так називається Obvious, це є група трьох молодих французьких хуліганів. Вони ніякого стосунку до мистецтва не мають. Це три студенти: П'єр Фотрель, Готьє Верньє, Куго Касель Дюпре. Але їхня заслуга була допитливість і маркетингові інстаграмчики, коротше. Вони в тому більш-менш розбиралися, а оці генеративно-змагальні системи, дани, вони стали досить швидко популярними, і ті, хто цікавилися цими штуками, вони почали на гітхабі, хто не знає, гітхаб — це така якби умовний Фейсбук для кодерів, куди люди викидували цілими блоками готові коди. Ну, наприклад, ти там зробив якийсь набір алгоритмів, які дозволяють машині перекодовувати зображення в інше зображення, і ти кинув просто його туди. Інший докине, можна створювати якийсь більший код. GitHub — це таке місце обміну кодами. І вони лазили по GitHub, і там був один студент, який, ось це, Робі Барретт, він ще був навіть школяр, навіть ще не студент, він там частину коду виклав свого, який дозволяв з картинок генерувати за допомогою генеративних змагальних систем, створювати нові картинки. А це є Ян Гудфеллоу, який якраз придумав оцю систему змагальних мереж. І Беламі, портрет Едмунда Беламі, це французькою Гудфеллоу. Тобто це фактично реферування до цього хлопця, який придумав системи, які можуть самонавчатися. І ці молоді пацани, вони почали взяли код фактично на гітхабі, назвали себе Obvious організацією, почали постити на Фейсбуці, там всяких інстаграмах про те, що машина вже може робити мистецтво, нам не потрібний художник, машина може все робити замість художника. А в цей момент в аукціонному домі Крістіс проходила якби ребрендинг. І вони
в них була тема, що треба виходити до молоді, нам якось треба освіжити те, що ми продаємо, то ми постійно картини старі, треба щось нове. Ну і один з їхніх менеджерів побачив, як вони там постять про те, що машина може творити нові картини, їх запросили на аукціон Крістіс. Естімейт у них був до 30 тисяч доларів. Думали, що продадуть за 10, продали за 432. І це створило скандаль. Не скандаль, а шок. Тому що, в принципі, твір видрукований на принтері, поставлений в рамочку, який називався портрет Едмунда Беламі. Вони написали під цією картиною «Computers are useless, they can only give answers». Це Пікассо колись сказав про комп'ютери. Вони сказали, щось тут не то, Пікассо, коротше, і дали частину коду як підпис до цієї картини. Аукціонний дім Крістіс на своїй сторінці поставив таку екотекст, чи штучний інтелект вже став наступним мистецьким медіа. Ну, ви розумієте, що інституції мистецтва, наприклад, ця академія мистецтв чи галерея мистецтв, і так само аукційний дім, наприклад, Крістіс, вони є гравцями, вони визначають певні правила. І якщо ви щось можете продати на Крістіс за 400 тисяч доларів, це більше, ніж будь-який живий український художник будь-коли продавався взагалі, ever. Це найдорожчий наш Криволап ніколи не продавався за такі гроші. Так? Тобто це зробили три студенти, видрукувавши на принтері картинку, яку згенерував комп'ютер. Ясно, що це міняє. Але що це міняє? Робі Барретт, той, що виробив код, це його ігри, як він бавився цим кодом, то він в себе там на Твіттері написав, ті чуваки продають мою штучку. Ну, так якби він там щось пробував сваритися на Твіттері і казати, що нікому це не цікавить, я взагалі це розробив, вони продають. Але вони хитрі були, в них добре задокументована була переписка. І цей Касель Дюпре до Барретта писав, і мало того, він його ще й просив, ну, він йому сказав, можна ми в тебе код візьмемо? Сказав, та можна, беріть. І вони йому ще сказали, а можна ти там ще щось доробиш? Він, та добре, я вам ще щось дороблю. Короче, це все добре в них задокументовано було. І, ну, і вони самі дуже не скривали. If you're just talking about the code, сказав він в інтерв'ю, then there is not a big percentage that has been modified. Тобто, вони фактично взяли готове, чуть-чуть щось там поправили і користувалися Барреттовим кодом для того, щоб згенерувати картинки. Франсуа Шоле і французький інженер з корпорації Google, він дослідник, досить такий спукій в нього, він вважає, що майбутнє все хвірово, коротше. Але він навіть придумав термін, ну, GAN, Generative Adversarial Network, або генеративно-змагальні системи, він назвав цей тип мистецтва ганізм. Дуже добре звучить українською, ганізм. Він придумав це поняття наподобу імпресіонізму чи кубізму. А сам Шале, він постійно це його, він попереджав про Фейсбук. Ну, знаєте, цей весь скандал, що на Фейсбуку перед виборами Трампа кілька компаній користувалися аккаунтами людей для того, щоб маніпулювати їхніми так би, рішеннями в той чи інший спосіб, але власне, що маніпулювання чи збирання інформації використовувалося з допомогою ганів, тобто з допомогою цих генеративних змагальних систем. І Шале, він дуже активно казав, що слухайте, все, треба заклеювати в телефонах і камери, і виходьте з Фейсбуку всі, бо то вже все. За нами всіма слідкують, нам всім дуже. Десь правий. Є такий відомий досить німецький художник Маріо Кліндеман, який активно займався проєктами штучного інтелекту і мистецтва. І тут про нього кілька слів. Він сам каже, що він належить до покоління, яке виростало в транзитній фазі між аналоговим і цифровим. Ну, я так само належу до цього покоління. Пам'ятаю, тут гуртожитку на Кримській ми сиділи, і прийшов у нас такий був Ігор і каже, слухай, а можна ж відео на CD-ROM записати? А ми йому
дурак, як можна відео на CD-ROM записати? Ну, ти взагалі зображаєш. У нас ясно було уявлення, що відео це тільки на плівку можливо записати, ну добре, на магнітну, але не на CD-ROM. І потім виявилося, що можна. І ну, от ми теж проживали в нашому гуртожитку був один телевізор, але ми активно проговорювали цифрову революцію в кінці, ну, всередині 90-х років. І тут цікаво, що Маріо Клінгеман, для нього дуже важливе оце збереження певних об'єктів, які нагадують оцю транзитну зону. Ну, наприклад, це його інсталяції, він використовує такі тумбочки, і всередині тих тумбочок є сама машина, яка має ці дві нейромережі, і вона генерує зображення. Ці зображення генеруються постійно. І цей, йому дуже подобається, він це каже, я трошки ностальгую за тим часом, коли машини намагалися бути подібними до меблів. І вони імітували якісь інші форми. Ну, пам'ятаєте, ті всі радіо, які виглядали, як шафи. Загалом він, оце був чоловік, Маріо Клінгеман, а до речі, це Сотбіс, відразу після Крісті спробували продати Маріо Клінгемана за 30-40 тисяч фунтів, але в них там не дуже це пішло. Тобто це якийсь феномен загалом з Obvious. І Клінгеман сказав, що ці хлопці з Obvious могли би спокійно назвати свій твір першим цифровим Дюшаном або She Ready Made'ом, ну She – це так би штучний інтелект, а AI Ready Made. Англійською би це звучало AI, так? AI Ready Made. Ну, українською можна сказати She Ready Made. Заступимо. Фактично Клінгеман придумав от, зв'язати Obvious з Дюшаном. І це теж добрий предмет для того, щоб поговорити. Бо пройшло 100 років. Фактично пройшло 100 років. Від того моменту, коли Дюшан приніс в музей пісюар, назвавши його фонтаном, і через 100 років пацани, які стиряли код, ну не стиряли, позичили чужий код іншої людини, поставили її в той код в логіку машинних процесів, які придумав ще інший чоловік, Ян Гудфелло, промаркетували це. І створили твір, який вони змогли продати на Крістіс, революціонуючи цілий напрямок. Загалом, це є історик мистецтва Ахмед Ель-Гамал. Він займається власне дослідженням художників, які використовують штучний інтелект і машинне навчання в створенні мистецьких об'єктів. І власне, що цікаво, що їх достатньо є, але куш зірвали. Пацани, які взагалі не розуміються в мистецтві, які просто побавились. Так? Тобто Гарольд Коен, який робив об'єкт, який Аарон, Ліліан Шварц, ну, той же Клінгеман, це є, наприклад, Клінгеман, той Робіт Барретт, молодий пацан, Том Вайт, Анна Рідлер. От, ці твори створені, власне, за допомогою використання цих генеративно-змагальних систем комп'ютерами. І сам Ахмед каже, що для усвідомлення механізму чи мистецтва, створеного через штучний інтелект, важливим є розуміння самого процесу. Не обов'язково факту, результату, який генерує машина, а того, як цей процес конструюється. І якщо дивитися на те, як ви конструюєте це, то таке мистецтво, створене штучним інтелектом, воно дуже нагадує практику концептуального мистецтва, які не в останню чергу народилися з дадаїзму і з хуліганства Дюшана. The art is not just the outcome, the art is the process that leads to that, including the curated dataset, the choice of the algorithm, and the parameters, and the post-curation. Тобто він намагається так окреслити, які елементи творця, який займається проєктом створення мистецтва допомогою штучного інтелекту, дозволяють нам окреслити його як мистецький процес. І він, наприклад, має таку схему, де він каже, що от ця база даних і ваш вибір, ваша вибірка елементів, це вона ваша, авторська,
Тут ви ще є як автор. І це етап pre-curation, коли ви роздуваєте хмари і пояснюєте, що ви робите. Потім художник теж набивається в генеративну саму, ну, вибирає цю генеративну модель. Тобто ваш вибір, який алгоритм вибирати. Наприклад, хлопці взяли його на GitHub, тобто може ви самі. Наприклад, Марія Клінгеман сам робить алгоритм, тобто це його розробка. А далі генерується система, ну, сама картинка, етап посткураторства і твір штучного інтелекту. Але все рівно воно викликає питання. Ну, наприклад, я там в католицькому університеті, у мене є студенти-культурологи, і я їм кажу, ну добре, ми можемо чітко сказати, чия це робота? От портрет Едмонда Беламі, хто його створив? Ну, бо якби виходить, що код, ну, ідею придумав Ян Гудфелло, код написав Робі Барретт, чуваки просто це використали. Мої студенти, вони знайшли хитрий вихід, вони кажуть, а хто взяв гроші, то і того і робота. Але, звичайно, це не метафізичне пояснення. Ну, зрозуміло, що гроші взяли obvious. Але питання залишається, хто є автором. Бо ми можемо сказати, та людина є автором, бо ну, людина ж придумала алгоритм. Але в даному випадку вони не придумували нічого. Так? Тобто, але є авторами. З третього аспекту людина не долучена до ситуації генерування нового зображення. Тобто це зображення генерує сама машина, яка змагається всередині себе. Тобто дві нейромережі змагаються. І чому людині, наприклад, мають дати гроші за цей проєкт? Ну, напевно, хіба пояснює схема Ахмеда Ель-Гамала. Якщо повернутися до роздумування Дмитрія Булатова на Фейсбуці, який казав, що ця різниця між живим і неживим дуже штучна. Тобто оцей сам гейс, він пов'язаний дуже чітко з людиною, ну, з конкретним носієм погляду. Хто проєктує цей погляд? Так, де людина. Та, що дивиться, і та, що створює картину. У випадку з машиною, чи цей портрет, який дивиться на нас, чий це гейс? Це погляд людини, чи це погляд машини? А чи може машина взагалі мати погляд? І на кого ми дивимося в даному випадку. І оскільки ми звикли думати, що мистецтво, ну, одна з, наприклад, таких улюблених сюжетів, коли кажуть, ай, штучний інтелект не буде робити мистецтво, тому що там немає емоцій. Ну, радий, то, що я казав, що Платон, він вірив взагалі-то в концепції, Арістотель казав, що емоції, в принципі, добрі, вони пізнавальні, дозволяють нам розуміти світ, вони дають нам катартичні відчуття. Але, наприклад, в такому контексті нам важко сказати, ну, і ми все мистецтво мислимо через людину. Да? Тобто, якщо немає емоцій, ми не можемо зрозуміти чи розкодувати, не можемо знайти, чий це погляд, чий це гейс, або зрозуміти інтенції цього автора, то для нас таке мистецтво стає чужим. Бо, типу, ми думаємо, ну це ж машина, вона нічого мудрого не може сказати. Але мудрого для кого? Для нас виходить, то, типу, якби для людей. Машинна естетика, вона ставить це дуже важливе питання, а чи може взагалі машина бути творцем, і на якому етапі, і як це може відбуватися? Саме питання, чи алгоритми є лише інструментами, чи активними співтворцями, досі не вирішено. Але те, що подібні твори війшли в світ мистецтва, це вже факт. І тут радше треба дивитися, наприклад, на цей феномен. Це рік тому сталося, восени, портрет Едмонда Беламі. Не треба дивитися, що його зробили люди. Є такий Бруно Латур, дуже відомий французький антрополог, соціолог, і він каже, от Шумилович, ти носиш окуляри, ти вже гібрид, а в тебе ще є телефон, ти тричі гібрид. А ще в мене є імплант зубний, бо я колись пав зробила втратив зуб, то я робот фактично. А якщо в мене ще в коліні є кусок заліза, то я майже кіборг. І він каже, що ви думаєте, що ви люди? Ви вже всі... Ви їли таблетки колись? Ви кіборг. Він каже, перестаньте думати, що у вас є якась оригінальна субстанція, що робить вас особливою людиною. Ви всі вже давно
кіборги, ви всі вже давно мішані сутності. Відповідно, якщо дивитися на такий твір мистецтва не як «я людина, в мене є емоції, а тут машина без емоцій», то це буде неправильно. А якщо дивитися на такий твір «я людина, а це мої окуляри, чи це мій протез, який, з яким ми є гібридною сутністю», то це створює трошки іншу перспективу. Ви тоді дивитеся на технологію не на щось чуже, не на якийсь інструмент, не алгоритм, а людино-алгоритм, чи людино-машина. Да? Тобто це створює трошки інший сам фокус. Якщо ми дивимося з перспективи взагалом природи, то сама природа вона показує, що все має здатність самогенеруватися, і життя, воно само створює життя і ним управляє. Це ми називаємо еволюцією. Тобто людина є продуктом там, мільйонів років самоорганізації, дуже дивна якась така субстанція, яка саме витворювалася, самосклалася, і вона дуже нагадує, в принципі, роботу алгоритмів, ну, зокрема, людське мислення, воно дуже специфічно нагадує математику. Але варто усвідомити, що, напевно, ми зараз на такому етапі, де оцей етап еволюції людини, він набуває нових вимірів. Ну, тобто еволюція приходить до того, що ми, як нео, стаємо не просто людьми, ми стаємо чимось іншим, трошки складнішими сутностями. Художники, які працюють в технологічному форматі, вони, власне, ставлять ці фундаментальні питання про розуміння технології і її місце в сучасному світі. Тут не треба думати, що техніка віддалена. Після війни Мартін Гайдеггер дуже важливо роздумував про сутність технології. Він це називав загалом гештальт. І в нього дуже хороший аргумент. Він казав, не думайте, що ви можете контролювати техніку. Ви не можете цього контролювати. І не думайте, що вона повністю вас контролює. Ні, це як буття. Це як світло, сонце чи дерево. Воно собі живе і воно дано чимось. Не думайте, що це ви, люди, придумали технологію. Вона, згадуєте міф про Прометея? Там ж дуже цікаво. Міф – це якби є напівбог, напівлюдина. Так? Тобто він приніс людям техне. Він приніс людям не тільки вогонь. Він людям приніс техне, а техне, як і називали мистецтво. Тобто він дав інструменти, а постраждав він за те, що він не дав їм арети, не дав їм вірчус, типу мудрості, як управляти достатньо цим техне. І за це його погибли та покарали. Тобто йдеться про те, що подібно мислить і Гайдеггер, що техніка, оті ж генеративно-змагальні системи та вся фігня, не ми творці цього, це просто реалізація буття. Відповідно, якщо змінити до цього фокус, якщо дивитися на це як на буття, як на овечку, то людина може бути тільки пастухом буття, вона не може контролювати його, вона може з ним взаємодіяти, його нести або бути частиною, як елемент цього. Булатов, він загалом дуже прихильник таких понять постгуманізм чи постбіологія. І технобіологічне, особливо мистецтво, воно виходить з положення, що його метою є створення складних нових реальностей, які мають непрості суперечливі зв'язки між елементами. Булатов називає такі нові сутності метаболами. Метаболи – це щось, що конструює якісь такі... Фактично це як твори мистецтва. Це щось, що конструює нові сутності, але воно не має смислу якби оригіналу. Тобто воно не твориться ні звідки. Гайдеггер, наприклад, намагався пояснити, як щось з небуття стає буттям. Ну, наприклад, я як художник заходжу в майстерню, в мене стоїть просто гола палка, і як я з тої голої палки роблю об'єкт, скульптуру. Так? Як це метафізика трансформації небуття, того, що не було, раптом воно перетворюється в щось, що існує. Вони цю напругу в такому технобіологічному мистецтві намагаються знімати через такі от формулювання. Називаючи ці сутності, які творяться метаболами, які головною характеристикою є структурне згущення несучої конструкції. Ну, в випадку, наприклад, з ганізмом, це структурне згущення несучої конструкції, це алгоритм. Це, в принципі, щось, що є невидимим
Клінгемана щось, що заховано в тій тумбочці, яка щось генерує. Така сурогатна реальність має рости, змінюватися, самозберігатися, відтворюватися. Основним питанням, що до неї ставиться, це кодування, перетворення і змінення носія естетичного повідомлення. Тобто зовсім інакше ставляться питання, не наскільки цей твір є естетичним, наскільки цей твір є емоційним, як він породжує на духовність, збагачує мене, звеличує. Ні, питання ставиться естетичне повідомлення, носій, кодування і перетворення цього носія. Ось ці такі питання ставляться до металу. Тому в такій ситуації некоректним є питання загалом про природні і неприродні, оригінал чи копію, бо органічне і неорганічне, вони з'єднуються, і ми маємо справу з постбіологічною реальністю. Носій техномистецтва – це не життя, а має сприйматися як синтетична реальність. Тобто дуже хибно часом думаю, що от штучний інтелект, він ніби створює якісь нові форми існування. Ні, це синтетичні форми, але, власне, їх треба сприймати в їх, латиною це називалося sui generis, в категоріях свого походження, в категоріях своєї природи. Як, наприклад, чоловік сприймає жінку, жінка чоловіка. Ми ж не розбираємо їх на запчастини. Тобто, в загальному, я свою жінку сприймаю такою, бо вона є зі всіма її мухами. А вона з моїми мухами. І так треба навчитися взаємодіяти з творами, зробленими в ситуації техномистецтва або штучного інтелекту. Сутності, але це якісь такі речі, які, якби, англійською це гарно називається as if, так? Тобто, наприклад, коли я дивлюся фільм «Джокер», де є дуже такий спукий і темний сюжет, і він мене напрягає, я відчуваю всіма емоціями, то от я проживаю as if, я відчуваю страх, так ніби я його відчуваю насправді, але ніхто ж мене не б'є, ніхто не збирається зараз застрілити, так? Тобто, я реально переживаю імітацію певної ситуації, яка викликає в мене майже реальне відчуття страху. І це відчуття, майже реальне відчуття, це дуже стара і важлива гра в мистецтві, яка створює оці катартичні такі відчуття. І подібно, якщо дивитися на техномистецтво з такої перспективи, воно починає трошки інакше до нас говорити. Так, треба завершувати. Я дуже люблю цю метафору, ви, напевно, всі бачили. Це є в матриці трилогії. Ми коли багато говорили про те, яким буде новий світ, ще скажу, живучи в гуртожитку на Кримській, де не було води, а на плита на весь коридор і один телевізор. В тому телевізорі хтось притяг відеоплеєр, ми дивилися всі матрицю і нам просто дохи зривало. Але ми, звичайно, не думали в таких метафорах. Але знаєте, як ця фігована називається взагалом, ну так якби в сценарії, оце сонце? Воно називається Deus Ex Machina. Це так греки називали машину, яка вивозила сценографію на виставі. Це Бог-машина. І тут дуже, дуже цікава метафора, я не знаю, наскільки вона в ними усвідомлена, але якщо згадаєте, в цьому фільмі Нео, який дивиться, а він якби, знову ж таки, по Лакану, він дає гейс, і машина до нього дивиться, теж дає гейс. Він є сліпий, він вже не бачить. Тобто йому тоді та фіговина вибила очі, і він сліпий, і він бачить інакше, він бачить циферки. Що я там бачить, не знаю. Але в загальному це гарна метафора, коли людина дивиться в машину. Ну, якби взагалом в цьому фільмі, як ви знаєте, ніхто не переміг, правда. Тобто в кінцевому етапі все перевантажилось, але переможця там немає, бо по Гайдегеру це неможливо перемогти. Ну, тобто воно і нас не переможе, і ми не можемо перемогти. Я, напевно, можу вже на цьому завершувати. Те, що сталося рік тому, воно, може, пішло непомітно, але я хочу наголосити, і це вже півроку проповідую, і не аудиторію. Це сталася революція, невидима революція в мистецтві, і ви є всі свідками цього, і ви будете років за 20 відчувати реальні результати того, що сталося рік тому. Але тут треба пам'ятати, що штучний інтелект – це не про створення, там, часом, як думають, розумне
буде створити розумні машини. Це як великі складні калькулятори. Але навряд чи машини будуть емоційними. І цього не треба очікувати. Хоча є дуже багато досліджень. Я рік тому слухав чудову доповідь польської дослідниці, яка займається вивченням машин. І вони займаються тим, як людська машинна взаємодія функціонує. Наприклад, як зробити так, щоб машини були більш не лякали людей. Так? Наприклад, якщо ви робите людиноподібного робота, коли він дивиться на вас і відкриває свої очі, там бем, людина в неї зразу такий упс, типу моторошно стає. То вони вчать машину і вони вивчають реакції людей. І бажано, щоб машина робила відкривання очей трошки в сторону, або не повністю так відкривала. Ну, типу, як рухати лапкою машини так, щоб людину це не напрягало. Так? Тобто, бо ми ж реагуємо тваринно. Я зараз був в Польщі, там такий VR-проект з Канади. І ну, ти потрапляєш в таку кімнату, в старий спортзал. Зроблено воно в техніці анімації, такої класичної лялькової анімації. Вони створили ляльку, але ти її не бачиш. Ти так сидиш в спортзалі, скачуть м'ячики, і тут летить якийсь метелик, він так підлітає, сідає тобі на ноги, ти піднімаєш голову, і та лялька сидить, він на тебе дивиться. Матері, на це можна здохнути від цього. Ту ляльку я в сторону, знов, а вона вже так дивиться теж, так трошки в бік, потім знов на тебе. Ну, типу, вони вже розуміють, гади, ті, хто проєктують. Що людина як тварина не любить прямого гейзу, ну типу ми не любимо прямого виклику очі в очі. Так? Але я до того, що це ще довга перспектива, коли з'явиться машина, яка буде діяти подібно до людини, яка зможе емпатувати, зможе враховувати емоції, бо не є сутністю машини стати емоційною. Емоційні – це ми, це наша основна вада і наше основне еволюційне досягнення, що ми емоційні машини. Але штучний інтелект, він не про створення емоційних машин. Хоча їх, напевно, нароблять в якійсь там формі. А штучний інтелект – це радше про це ставлення питання, де межі живого і неживого. Наскільки оця кібернетичність і моя кіборгність, та, наскільки воно змінює мою людську природу. Наприклад, відомий художник австралійський Стелар, він, коли до свого тіла говорить, він ж багато експериментів з тілом своїм робив. Вухо, це вшиття, шкіру. Ним управляли в комп'ютерних іграшках, гаки тримали його за ребра і бавилися ним. То він говорить постійно, якби тіло реагує так, тіло реагує сяк. Та? Тобто він якби намагається свій майнд, як Платон, відділити від своєї фізичної сутності. Подібно, як от твори Стеларка, так і твори штучного інтелекту, вони ставлять оці часом дивні запитання про те, де межа живого і неживого. І що саме, якби, я не знаю, чи це веселе, чи сумне. Да. Що це зробили студенти, які ніфіга в мистецтві не розуміють. Я не знаю, чи це мені сумно, чи весело має бути від цього, але оцей штучний ready-made, який був створений і проданий восени минулого року за страшні якісь гроші, він окреслює, що я казав, новим кроком. А цим кроком є народження якогось нового мистецтва. Я не обов'язково кажу, що це буде таке саме, але думаю, що займатися, в принципі, всім тим, що ви тут займаєтесь, поступово стане непотрібно через якихось там 50 років. Тому вибачайте за цей меседж. Слава, ти ще хочеш сказати? Я не знаю. Ти мене сюди закликав, давай завершується. Добре, якщо ти не хочеш сказати анекдот. Машини будуть вміти розказувати анекдот? Хто? Машини будуть вміти розповідати анекдот? Машини будуть вміти все. Питання, я не буду розказувати. Чи вони будуть з тим попадати туди, куди треба. Кажеш, тільки в майбутньому тільки перекриві залишиться. Люди будуть потрібні, професія, тільки острихи. Це правда? Пане Богдан, скажіть нам. Звичайно. Я вам більше скажу, що в майбутньому і людей може не залишиться. Це будуть якісь такі дуже дивні, специфічні істоти.
паралельно рік тому, коли ці хлопці і студенти продали видрукований на принтері кусочок паперу, на якому було зображення генероване повністю машиною, китайський лікар маніпулював ген людини. Ну ви знаєте, лікар пропав, китайський уряд досить чутливий до таких сюжетів, але він зумів згенерувати, подібно як це робить Ши, згенерувати ваші характеристики в майбутні на рівні гену. Тобто ще там в утробі мами можна було зробити певні проекції. Наприклад, зробити копію сусленка мами мене. І я не дуже берусь там думати, що буде за 50 років. Тобто ми не маємо інформації, бо цей лікар якось зробив цей експеримент з дуру публічним і зник. Але я думаю, що ці речі давно ведуться в форматі різних експериментів. Тому питання, чи буде взагалі така людина, як ти і я в майбутньому, це теж хороше питання. Ну, я не хочу перебільшувати, але 50 тисяч років тому на цій території жили два типи людей. Жили неандертальці і жили з Африки, приперлися ми, вибили неандертальців. В основному ми їх перемогли своїми здатністю комунікувати і жити стадами. Тобто сучасні люди є нащадками людини розумної, яка відрізнялася фізично від неандертальців досить сильно, бо неандертальці були сильніші і могутніші, вони мали такі величезні очі, дехто навіть вважав, що через це в них мозок не дуже добре працював. Але зато ті очі добре бачили в темноті, вони мали добру шкіру, а це ж найдовший період, холодно було. В серпні у Львові в цей час, це десь 15 тисяч років тому, температура сягала 5 градусів в серпні. Вже зараз це вже було мінус 15, і це була норма впродовж 2 мільйонів років. Тобто зараз ми живемо просто в суперкомфортних умовах. Я до того, що якихось тих 50 тисяч років тому тут ходили мамонти, які висирали в день в середньому 300 кг лайна, і за ними літали граї мух, які були такі, напевно, як коні. І от неандертальці з тим собі нормально давали раду. А потім прийшли оці штучний інтелект з Африки і все це знищили. Мало того, після цього відбулося дуже багато подій. Наприклад, в Європі фактично немає автентичних народів, як би вам не розказували. Єдина мова, яка свідчить про доіндоєвропейські народи, це баська. Вона зовсім не європейська. Баски говорять не на індоєвропейській мові. А ми є всі нащадками кочівників, які знищили землеробів, які жили собі в Європі після того, як вони грохнули неандертальців. Тобто, і це був фактично геноцид. Тобто зазвичай кочівники, коли приходили, вони вбивали всіх чоловіків і забирали жінок. Ну, і тому жінки є основним носієм генетичної інформації, а не ми з тобою сусідкою. Так що переживати, що це буде якийсь новий етап. Чимось він буде відрізнятися від історичних інших етапів, я би не радив, тому що в загальному ми просто вступаємо в цікаву фазу, де треба звикнути думати про себе як про гібридну сутність. Ми вже від народження гібридні сутності. Тому я би не драматизував, там, що замінить, хто буде анекдоти розказувати. Бо ми в якійсь формі залишимося. Що важливо розуміти, що мистецтва в майбутньому такого, до якого ми звикли, не повинно. Навряд чи воно буде. Це. Але то нічого нового. Фактично вся моя історія, яку я хотів розказати, це про те, як три чувака продали рік тому репродукцію. Або репліку, або копію, або оригінальний редімент.
що вони продали. Але це дуже добре про це думати. Тому що взагалом, ще раз нагадую, теорія мистецтва – це не є розказування, чим є мистецтво. Теорія мистецтва – це думання про мистецтво. І в тому весь кайф цієї діяльності. В принципі, і робити мистецтво – це теж думання про мистецтво, тільки в інший спосіб. Тобто, Сусленко думає по-своєму про мистецтво, я по-своєму, але ми оба художники в якійсь формі. І тому, так би, це і прикольно. Якщо маєте питання, задавайте. Радуватися чи плакати? А я би тішився, чи плакати? Я думаю, що я би навіть, якщо б була така опція, щось собі б заімплантував, якби була така опція. У нас тут, як тобі щось колять, то потім не знаєш, як з тим жити. Але, так, це... Не йдеться про те, що треба тішитись чи плакати, але... В 50-х роках Мартін Гайдегер, який намагався зрозуміти сутність техніки, яку він назвав Гештельт, щоб це зрозуміти, він їздив в гори і сидів і втикав в гору. Там не було ні газу, вода на дворі так текла ціркою такою, палив він ногами. І там він пересвідчував те, що він описав в своїх книжках «Das Sein» – «Тут і тепер». І це цей «Das Sein» дозволяв йому думати про природу техніки. І це цікаво, такий ніби глибокий філософ обирає предметом роздумування один з найважливіших його сюжетів, над яким він думає, це буття, чому є те, чому те, що є, і нема того, чого нема. Це можна все життя про це думати. А друге, він думає активно, а що таке техніка? 50-ті роки він сидить на горбі, дозайн, і думає, що таке техніка. І йому дуже тяжко було знайти на відповідь. Фактично його відповідь була, що ми можемо про неї думати. Він каже, що треба повертатися до поезіс. Бо поезіс – це якби це практика, яку греки вважали не дуже техне і не дуже артс. Ну, ті, хто з вас не орієнтується, то техне – це то саме, що артс, це тобто прикладні мистецтва, наша галерея, наша академія, яка вчить прикладних. І в техне чи в арс є певні правила. Є правила, за якими ти можеш чогось вивчити і створити якийсь об'єкт, якого не було, з небуття запустити його в буття. Але в ньому немає магії. А магія, чому, наприклад, поезію Платон казав, що вона ні в якому разі не повинна попасти в ідеальну державу, в республіку. Магію має поезія. Вони називалися поезіс, бо поезія, вона взаємодіє з трошки іншими сутностями. І вона не має права, в ній немає, в ній є більше як натхнення, вона більше пов'язана з магією. І от Гайдегер каже, що нам треба навчити машини поезіс і їх сприймати через ось цей, ну, через цей дуже людський спосіб поетичного мислення. Тобто він каже не контролювати, не пробувати контролювати і не боятися, а взаємодіяти. І в принципі те, що ті роблять художники, як Марія Фрідман, а навіть ті хлопці з Obvious, вони роблять поезіс з машиною. Тобто вони в принципі роблять те, що може зробити мистецтво. Вони намагаються зв'язати сутності, які не зовсім зв'язуються. Чули в Японії, це абсолютно генерована аніме тьотя, дівчинка така. Ну така типова анімешка. Ви маєте телефон, подивіться, Міку Хацуне. І співає Міку Хацуне, тобто це штучний, ну так, знову ж таки, як з Дюшаном, з іншими художниками 20-го століття. Це штучний, оригінальний, автентичний співак, співачка в даному випадку. І що важливо, що пісні, які співає Міку Хацуне, це не є
композиції, які я їй кажу, наприклад, співати. От я їй дав український вальс, ще накидав їй трохи танго, трохи драм-н-бейсу і сказав, давай, Міку, фігач мені драм-н-бейс. Ні, Міко Хацуне співає через вокалоїд, який працює так, як штучний інтелект. Тобто її голос і музика, яку вона співає, генерована повністю машиною без участі людей взагалі. І в Японії вони влаштовують день по світу, вони влаштовують концерти, де, наприклад, музиканти, які грають аналоговими інструментами або навіть електронними інструментами, виступають разом з Міко Хацуне. Тобто вона така голограма, скаче, вона співає свої генеровані машинами, алгоритмами пісні, а музиканти з нею взаємодіють. Мій друг Такеші казав, що в Японії це дуже добра тема для того, щоб вийти на ринок. Тобто, якщо ти молодий і в тебе є бенд, ти букаєш собі Міко Хацуне, це дешевше, ніж Вакарчук, і ти опс, і вже її всі знають, і ти виступаєш, і це досить круто. Остання була новина, що штучні інтелекти і генеративні системи можуть генерувати дуже добре читабельні вже тексти, де важко відрізнити їх від нормальних есеїв людських. Тобто ще донедавна це була проблема, але власне оці генеративно-змагальні системи дозволяють створювати тексти, які дуже-дуже-дуже близькі до людських текстів. Вам всім відомі сайти, де ви можете взяти безкоштовне лице людини, яка штучно створена. Це все генеративно-змагальні системи. Це розвиток, цей Ян Гудфеллоу придумав цю штуку, коли в нас була ця революція остання. От ми майданили в 14-му році, він придумав ідеї генеративно-змагальних систем. Пройшло 5 років, твір продався за 500 000. Літературні тексти вже генеруються, тобто швидкість неймовірна того, що відбувається і як це відбувається. Але ще ж не існує штучний інтелект. Ну ясно, це просто умовна назва, що це штучний інтелект. Тут треба розуміти, що ми коли називаємо інтелект, це інтелект. Я дуже люблю буддистське пояснення того, що є людина, воно трошки відрізняється від грецького. Ви, напевно, знаєте, в грецькому уявленні психі людське, воно складається з мозгів, з серця і з шлунка. Ну, не буду нижче йти, як в Києві, там, ну, по-другому. Так от, людське психі, воно має майнд, і Платон вважав, що якщо ти мислиш, то це основна діяльність твоя як людини. Серце відповідає за емоції, а шлунок відповідає за все тварини. Ну, типу, там, жертви хочу, або жертви. Так собі мислили греки. А буддисти, в них цікаво, бо вони майже виділяли, вони виділяли, що це, ну, доторк, очі, вуха, ніс, це все органи чуття. Плюс мислення – це теж орган чуття, не узагальнення. Бо так ти думаєш, що от я мозгами узагальнюю свої почуття. Ніфіга, вони казали, що мислення подібне таке саме, як інші чуття. А є тоді інший агрегат, який це все узагальнює, і це є щось, що ми могли назвати інтелектом. Тобто це те, що дозволяє, те, про що мріяв Платон, це те, що дозволяє вийти за рівень, за межі людського. Тобто стати над людьми. І воно, згідно буддійської логіки, цього машина ніколи не може зробити. Тому що, щоб щось таке, щоб ми могли створити такий об'єкт, ми маємо стати в позицію мета-людини. Тобто ми маємо фактично стати богами. А навряд чи ми можемо стати богами, хоча, ну, от ці всі люди, які говорять про штучний інтелект, про машинну естетику, про все решта, кажуть, що так, люди вже, вони якби себе уявили богами. Але єдине, що в нас є божеське, це руйнування. Ну, тобто людина є основним фактором зараз руйнування планети, і ми є базовим, основним фактором змін на планеті, чого не було до цього. Ну, тобто оцей неандерталець і ця людина з Африки, ну, вони всі колись вийшли в Африку, то між ними, ну, основна була проблема, що льодовики почали танути. І неандертальці з цим не справлялися, вони жили маленькими групками, а люди розумні жили більшими групами і кланами, і люди вижили, а неандертальці померли, тому що змінився клімат, тому що рухається наша вісь і так далі. Як вона рухається, ніхто толком не знає, в неї якась та своя логіка. Але зараз ми творці бардака на землі. Тобто ми топимо люди, ми загадили цю планету. Тобто людина стала майже Богом.
Але чи вона зробить машину подібну до людини, як я сподіваюся? В основному наша можливість створити іншу людину дуже проста. Народити дитину. Іншого варіанту я сумніваюся. Буддисти теж так кажуть. Знову нагрузився. Але Міху Хацуне рекомендую. Кілька років тому в Парижській опері, ви можете собі уявити, в нас Вовкун робить ці папороті. Ну добре, Вагнера зробили нарешті з нормальною сценографією. А в Парижській опері десь 5 років тому була прем'єра одного японського композитора. Ну, він не є художник, тобто він працює з машинами. І в нього померла дівчина. Ви знаєте, японці, в них таке специфічне уявлення про душу. Вони вважають, що душа може втілюватися в щось. І він створив твір «The End», «Кінець», він створив для неї капсулу, можливість залишитися в музиці. І в цій капсулі важливий сюжет, ну це постановка, це оперна вистава, електронна музика. І Міку Хацуне грає основну персонажку. Тому що Міку Хацуне — це щось, що живе і не живе одночасно, і йому дуже було зручно.